Сьогодні ми торкнемося декількох доктринальних питань. Тільки детально ми занурюватися в них не будемо. Ми будемо говорити про них тільки в контексті благовістя та організації нових церков. Тому що стосовно деяких доктринальних питань дуже багато непорозуміння існує. Деякі люди вважають, що ми грішники. Про це пізніше поговоримо. Дуже багато термінології використовується неправильно. Неправильні визначення дані. У нас декілька неправильних концепцій існує. Або навіть фальшиві вчення, які ми запозичили з інших деномінацій. Давайте уникати слова «єресь». Подумайте над декількома словами, якими ми поділимося з вами. Я вас попрошу, от як чоловік, ставав і свідчив за церкву в цей ранок. Я вас попрошу користуватися новими термінами у вашій церкві. Термін «благословення». Якщо ви кажете, хай тебе Бог благословить, можна просто заткнутися і взагалі нічого не казати. Просто закрити рот. Бо коли ти говориш, хай тебе Бог благословить, ти не знаєш, що ти хочеш, щоб воно сталося. Я не знаю, що має статися. Ні, Бог не знає, що має статися. Отут на дошці в нас декілька інших слів. Коли ми молимося у столовій, коли ми говоримо разом, ми в Обухові більше не хочемо чути слово «благословення». Ми хочемо чути захист, милість, зробити щасливим, задоволення, насолодження, дар, процвітання. Ну от, деякі з цих слів, вони тут, на дошці. Користуйтеся словами більш конкретними. Якщо ви, говорячи з невіруючим чоловіком, використовуєте слово «благословення», для нього, а що це таке? Та він не знає, що це таке. Якщо ти скажеш йому, хай тебе Бог захищає, насолоджуйся цим днем, який тобі дає Бог. Хай Бог дасть тобі успіх в твоїй праці. Це важливі слова. Якщо ви збираєтеся займатися благовістям новозаповітним способом, ці нові слова треба буде вивчити. Ми ще одне слово прямо зараз обговоримо. Я хочу поговорити з вами про слово «гордість» або «пиха». Так, ці слова можна повитирати. Гордість, пиха. Гордость. Гордость. В українському два. В російському тільки один. Будемо зараз давати визначення слову гордість. Вище? Та ми її поставили через те, що заднім рядам не видно було геть зовсім. Добре, на словах просто будемо давати, писати не будемо. Слово «гордість». Більшість із вас думають, що це слово погане. Взагалі це слово хороше. У вас
повинна бути гордість. А якщо гордості немає, тоді ви не зможете займатися благовістям у новозаповітному контексті. Слухайте уважно. В гордості три частини. Перше, це почуття глибокого задоволення. Глибоке, приємне почуття, почуття задоволення. Це задоволення від того, що ви зробили або хтось зробив. Це нормальна річ, це позитивна річ. Наприклад, така фраза. Обличчя батьків цих дітей світилися гордістю. Ви тільки відсвяткували свято жнив. Ваші діти співали пісеньки. Це було жахливо. Але вони так добре попрацювали. Ви щасливі. Ви бачите, як вони виступають. Як в них добре виходить. Вони практикувалися. І ви кажете, дякую тобі, Ісусе. Брат там сказав, хтось народився згори. Хтось покаявся. Ви почули, що він сказав? О, як це чудово. Мені ж треба сказати, що хтось покаявся. Та він щасливий був. Бог мене використав. Бог щось прекрасне зробив. Вау! Наприклад, майстер пишається тією роботою, яку він зробив. Хтось добре попрацював. І ви кажете, дякую, добре зробив. І людина думає, так. Ось іще один вислів. Гордістю села є басейн. В нашому селі у нас є чудовий басейн. Гордість села. Або в нас в селі чудовий парк. Вам треба приїхати в наше село. У нас чудовий парк є. Брати, отакими людьми нам треба бути. Нам треба бути людьми позитивними. Нам треба пишатися тим, що для нас зробив Ісус Христос. Нам треба пишатися своїм спасінням. Як це прекрасно, що я не грішник. Я віруюча людина. Бог дав прощення. Друге. Це визнання гідності людини. Ми сказали в гордості три частини. От перша частина ми вже сказали. Друге. Визнання гідності людини. Достоїнства. Осознання достоїнства чоловіка. Осознання достоїнства чоловіка. Якщо ви просто такий брудний грішник, дивіться сюди. Бога покаявся, пожалуйста, теж бути грешний грешник, вот такой, грязний грешник, вот такой, да, как это я, понимаете, это я, Пожалуйста, каяться, вот такой, теж бути, как я. Кайся і будь такий уж брудний грішник, як я. Нам треба мати самоповагу. Нам треба мати гідність, достоїнство. Я не свідок Єгови. Я не є грішником. Я чоловік Божий. Я вдячний за це. В мене є належна самооцінка. В мене є гідність. В мене є честь.
апостол Павло каже, що невже моє фізичне тіло повинно єднатися із повією? З блудницею? Я ж є храмом Святого Духа. Невже я маю спати із повією? Брати, у вас цінність є. Ви для Бога важливі. Ви важливі для своєї дружини. Ви важливі для інших людей. Тож є певна гордість. Це нормальне визнання того, що ти є реальним чоловіком, реальним мужиком. Я не бомж. Я не бомж. В мене є цінність. Я важлива людина. Я важливий для себе, для сім'ї, для Бога. Я важливий і для диявола. Я важливий для України. Я важливий. Третя частина стосовно гордості. А оце вже та якість, яка має на увазі надлишкову високу думку про себе. Слишком високого мнення о себе. Оце вже. Надто висока думка про себе. Ну, звісно, я можу робити, понимаєш? Ну, ви знаєте, да, я Авраам Барбо, звісно, я це можу робити. Да? Звичайно, я справлюся з цим. Я ж Авраам Байбл. І оце третє є неправильним. І вам треба почати проповідувати на це. І акцент для своїх членів церкви треба робити на перші дві частини. Я знаю, за часів комунізму воно було не так. Я просто плохой баптистний сектант. Ну зараз ви вже ж не такі. В мене є цінність. Як група ми щось можемо. Ісус Христос хоче нас використати. І на це треба робити акцент, коли ми говоримо до наших членів церкви. І нам треба міняти картину, яка в нас є стосовно самих себе. Ми не просто брудні, грішні люди, огидні, які повні гордості. Брати, в цей ранок ми почуємо багато нових ідей. Новий підхід до благовістя. Може, вам не все сподобається. Якщо ви тут нова людина, може, вам не все сподобається. Може, вам не захочеться деякі речі пробувати. І кожного разу, коли у вас проявляється таке небажання, нехотіння, вам треба відповісти на запитання. Вам не хочеться користуватися іншими словами замість благословення. Або вам не хочеться відчувати в собі духовну цінність. Якщо ви відчуваєте оце нехотіння, небажання, ось на що треба відповісти самому собі. Якщо це не воно, що я можу зробити краще? Якщо мені це не подобається, якщо мені не подобається те, що каже Авраам, що я можу зробити краще? Якщо ви можете щось краще зробити, підійдіть, скажіть мені, я запишу, буду щасливий цим поділитися. Якщо вам в голову нічого кращого не приходить, тоді практикуйте те, про що ми тут говоримо.
Зараз ми хотіли б з вами поговорити за те, як знайти чоловіків миру. Пошук чоловіків миру. Як їх знайти? Благовістя. Можливо, вам треба записати цю концепцію. Наше благовістя – це благовістя слухання. Благовістя вислушування. Спочатку ти слухаєш Духа Святого. Ви чули, як брати свідчили? Кофійку зроби йому, будь ласка. Дякую, Вовчику. Ви чули, як деякі брати молилися? І на брата падає велосипед, з велосипеда падає чоловік. Це благовістя слухання. Слухати Духа Святого, а потім слухати чоловіка миру. Давайте знову повторимо ці декілька слів. Я люблю чоловіків. Люблю чоловіків. Я люблю чоловіків. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій. Алілуя. Ви помітили, що там нічого не говориться за гріх? Там за Ісуса Христа мова йдеться. От на чому треба фокусуватися. Зараз ми хотіли б роздати, Олена тут, хотіли б роздати вам буклети для молитовної прогулки. Лена Карплюк тут чи немає? Любі брати, ми з вами будемо говорити за молитву. І я хотів би вас запитати, хто з вас використовував псалми із своєю дружиною? Псалмами хто користувався в молитві зі своєю дружиною? З дружиною користувалися псалмами. Дякую, дуже добре. А хто псалмами користувався в церкві своїй? Дякую. Дякуємо. За хвилинку ми роздамо брошури по молитовній прогулянці. Пошук чоловіків миру. Хтось мені вже сказав, мова йдеться не про спасіння. Мова йдеться про те, щоб знайти чоловіків і зробити... Брати, чекайте хвилину, чекайте. Мова йдеться за те, щоб знайти чоловіків і зробити з них духовних працівників. Ми вже в цей ранок чули чудове свідоцтво.
Про брата, який тільки-тільки народився згори і одразу почав надавати допомогу своїм автомобілям. І ще є свідоцтва про чоловіків, які народилися згори і почали щось робити. Є таке свідоцтва? Чоловік, який почав щось робити. Який покаявся, він сказав, я кажу, чоловіки, давайте збиратися, ну, посеред тижня. І він скаже, так давай в мене вдома, сказав. Ну, і він свій дім для зібранів, ну, в середу, да, малої групи. Він сказав, в мене вдома збиратися будемо. Тобто він надав свою хату, так? Слава Богу. Я вам скажу, був я, ну, по Божій милості з сім'єю, у Одесі на морі, і віддихала сім'я, була жіночка, її мати, і дитина, хлопчик Сашко. Вони були з Тернополя, з тої сторони, і той Сашко був так би паралізований трохи, дитина була хора, от. Ну, діагноз хвороби не пам'ятаю, ну фактично батько з ними не поїхав, бо батько так би, він цурався того хлопчика, він розвів ну, такий розгуляйський спосіб життя гріховний. І жінки то прямо казали, та молода жінка була вчителі історії, мати її по Італії їздила, щоб забезпечити лікування тому хлопчикові. І я фактично зрозумів, що це ті овечки, які Бог мені послав. Це було моє перше таке служіння. І я фактично замінив тому хлопчикові на морі батька. Я його купав, вони говорили, ну той хлопчик ніколи такий щасливий не був. Каже, ну ви золота людина. І каже, та це не я, це Бог працює через мене. І ви знаєте, завдяки тому хлопчикові тих дві жіночки покаялися, прийняли, примирилися з Богом. Ну це було, я тримав того хлопчика на руках, я його, він плавав, він такі худенькі ножки мав, як той, ну як бузюк кажуть, як пташка, та? І він тими ножками, так я йому на вушку так тримав його за плечки і кажу, тебе Боже, Ісус любить, ти виздоровиш, ти молися. І він настільки переповнювався тими моїми словами, я вірю, що він це чув. І він так плавав так скоро тими ножками, як той катер, знаєте. І потім, я зрозумів до тих жінок, ми молилися за того хлопчика, я кажу, я маю таку книжечку «Об'явлення Бога» і кажу, Бог вислухає молитву, якщо цю молитву проносить до Бога віруюча людина. І жіночки зрозуміли це. Вони прийняли в цей же час Христа, ми покаялися. Ну це було дійсності. Така любов злилася, я відчув цю любов, прийшла через мене. Це Божа любов і в того хлопчика. Це дуже щось велике було. Це дійсно Божа робота, така Божа ласка була. Амінь. Слава Богу. Okay. Авраам, только о физической работе. Авраам, у Руслана вот физическая работа. Там теж є. А, там. Добре, там одне свідоцтво ще. Прийшло два чоловіка на розбор слова. Почули слово Боже. Третя зустріч, вони покаялись. На слідуючий раз вони привели свою сім'ю. Батько, мама, дітей, внуків, цих племянників своїх. Через декілька зустрічей, ну, скажімо, роботи над ними, вони теж покаялись. Привели своїх друзів, знайомих. Вони організували, оцей брат один, от, буквально 2 місяці він ще був невіруючий. Але у нього таке серце гаряче. Він зразу всю родину свою, фактично він родину цю провів. Вся зараз сім'я його віруюча, і, ну, ще тільки племянниці невіруючі. Десь приблизно 2-3 неділі назад проводили такий великий юліційний захід. І фактично оця сім'я, вони 60 глухих привели. 60 чоловік, уявляєте, з Хмельницького, в церкву. Це не в клубі УТОК, десь там, знаєте, а в церкву. 60 глухих. Ми розраховували на 30. І там блінчики пекли, і зробили на 30 чоловік, а прийшло 60. Мусили викручуватися, як хотіли. От слава ця Богу. От фізична така робота нової людини. Слава Богу! Алелуя! Слава Богу! Покаялся чоловік, через місяць в церкві організував групу прославлення. Пішов в клуб, сам достав усилитель, все, що потрібно, в сільській церкві зробив прославлення. Зараз поїхав в Латвію, там організовує вже прославлення в місцевій церкві, там, де він знаходиться. Слава Господу. Андрей, хто да. Ще здесь? Руслан, а хто там? А, ось брат. Ну, потому що не всі можуть. Да. Він давно руку держить, Авраам.
Ну, у меня как бы неверующие не покаялись, а я ходил, мы молились. Ближче микрофон тримай. В моем селе молились, я ходил, приглашал, и пришло 3 неверующих. Мы собрались первый раз в моем доме, и потом я советовался с женой, у меня есть флигель, и чтобы с этого флигеля сделать как бы церковь. И предложил этим неверующим прийти ремонт сделать. И мы вот уже 2 раза собирались у меня в этом флигеле и делали ремонт, чтобы там дальше, значит, собираться, ну, с неверующими людьми. Вот такое физическое как бы действие. Слава Богу. Спасибо. Я розумію. Є ще свідоцтва. Ну, брати, якщо ви тут новенькі, ви вже багато пропустили. Бог тут в Україні щось робить. Ми зараз зрощуємо нових пастирів, нових діяконів, нових керівників церкви. Коли ми говоримо з вами за методи пошуку чоловіка миру, ми не говоримо за благовістя з усіма чоловіками. Ми говоримо за пошук особливих людей, яких Бог вже приготував. А це робиться через молитву. Запишіть, будь ласка, визначення «чоловік миру», «мужчина міра». Що це таке? Чи хто це такий? Чоловік миру – це чоловік, який миру не має. Але хоче його мати. Мужчина міра – це мужчина, який не має міра, але хоче його мати. Чоловік миру шукає миру. Шукає вічне життя. Тільки не знає, як знайти. Бо вже б знайшов би давно. Тільки не знає, як знайти. Може, він тобі розказує про те, що він погрізся із своєю дружиною, чи у нього конфлікти з босом. Взагалі, він може за життя після смерті і не думає. Але глибоко, всередині самого себе, він розуміє, що є проблема. Як же знайти чоловіків миру? Так, книжки у всіх є? Буклетики всім роздали? Добре. Чоловіка миру ми знаходимо, проводячи час у молитві вдома. Я читав про сотню надзвичайно успішних людей. І вони кожного дня проводять у молитві 3 години. У нас є свідоцтво від когось, хто з вас, скажімо, дуже довгий час молився, і Бог послав вам чоловіка миру. Є таке свідоцтво? Ну, я начну, что действительно, перед тем, как выходить на вот эту вот территорию, да, я понимал, что просто подойти к человеку, как братья рассказывали, я вот с братом Сашей очень благодарен, что мне поделился, как это делается. Я подходил и не знал, ну как я с ним заведу разговор? Ну о чем с ним можно подойти и сказать вот так вот, брат, я хочу с тобой помолиться, ну подумают, ненормальный какой-то. Я действительно начал молиться, говорить, Господь, я не знаю этих людей, пошли ты мне их. И на протяжении всего месяца, после последней сессии Нэша, я молился. И буквально прошлый понедельник я шел
окрыленный такой благословением от Господа, и думаю: Господи, тебе, я не должен ничего говорить о тебе, ты сам, Господь, сам себя прославляешь. И хотел сесть в маршрутку уже, думаю, поеду домой, а потом думаю: нет, я пройду по этой территории и буду молиться и радоваться действительно, что Бог такой великий. И я прохожу буквально 150 метров и прошу же его: Господи, пошли мне этих людей навстречу, кому бы я мог сказать о тебе. И подхожу, думаю, буду подготавливаться к малой группе, думаю, куплю виноград. Смотрю, женщина, думаю, нет. Авраам сказал, нужно подходить к мужчинам. Подхожу к мужчине, покупаю у него виноград. Покупаю виноград, у него такой... Он говорит: пусть девушка обслужит. И смотрю, так мелькнула брошюрка у него. Но я понял, что это свидетели Иеговы. Говорю: вы хотите узнать информацию о христианстве? Он такой: ну да. Говорю: хотите, я вам расскажу? Он говорит: да, мы с ним... молились около часа, наверное. Он был так рад этой встрече, он действительно ликовал и благодарил за то, что... Действительно великое благословение, потому что Бог действительно реально посылает тех людей, которые нуждаются у него. Он говорит: я на таком дне, он, видно, выпивает крепко, он ищет Бога, он читает, он старается, но вот этого истинного пути он еще не знал. Слава Богу. Аллилуйя. Да. Да, мы утром молимся с братьями, встречаемся на улице, у нас утренняя молитва, и мы молимся, вот начали за благовестие, за человека мира, молимся. И знаете, в один понедельник мы молимся по утрам, в понедельник нашими братьями, и мы остались там вдвоем, братья уже пошли на работу, в учебу, и мы вдвоем молимся: Господи, посылай нам людей. И я как-то пошел, звонок был после этой молитвы, минут пять я разговаривал по телефону, и подошел человек, и начали с ним говорить, и говорю: как вы поживаете, что? Он говорит: я так устал в жизни. Я говорю: давайте мы за вас помолимся. Положил руку, помолились за этого человека. После этого пошли вместе разговаривать в кафе, с ним вместе выпили кофе, начали говорить про Бога. Это человек мира он был. Он от Бога, да. И этот человек просто говорит: я хочу еще встретиться с тобой. Я хочу, да. Этот человек здесь, вот он. Он здесь, вот он. Да, да, да. Да, ведь человек мир, да? Да, аллилуйя. Вы ищете мир, и вы верите, Бог даст мир. Да, аллилуйя, слава Богу. Аллилуйя. Вот и он знает хороший баптистский язык. Аллилуйя. Понимаешь? Все прекрасно. Авраам, еще свидетельство есть он. У Саши там, у Руслана. Братья, я такое принял решение для себя, выходя за свою калитку, за ворота, выезжая больше, чем выходя, я всегда молюсь и прошу: Господи, пошли мне человека мира. Пошли того, кому нужно сегодня Христе сказать. Вы знаете, Бог действует постоянно, то есть фактически все поездки, которые были мои, ну, не было ситуации, когда я кого-то не встречал и с кем-то не молился. Вот. И один только пример приведу вам. Как-то тоже выехала дочка в школу, и стараюсь, смотрю, что мужчина идет какой-то, я останавливаюсь, ну, подвести человека. Я распечатал эти молитвы с Евангелия от Марка, спасение и прощение, на листочек. И я все время делаю, все на принтере печатаю, вожу с собой и даю. Когда я говорю человеком о спасении: вот вам, помолитесь. Один мужчина такой, я его в лицо видел много раз, но никогда с ним не общался, выпивши немножко: садитесь. Мы поехали в машине, ну и он спрашивает: а чем ваша, что за ваша вера? Я говорю, что не баптист, не разнослух, говорю: христиане, крещенные в зрелом возрасте. И начинаю объяснять ему, почему, как вот, да, это правильно. Подъезжаем дальше, он говорит: у меня, говорит, были верующие родители, баптистами были, он говорит, он сам говорит, баптистами. Я говорю: слава Богу. И мы подъехали, я на него ложу руку сразу, начинаю молиться, он расплакался. Подарил ему эту молитву, у него слезы, у него два сына взрослых, пожилой человек. И говорит: я уезжаю к жене сейчас, но когда приеду, обязательно приду в церковь. То есть такое было. Дякую. Братья, простите меня. Бог работает по библейским принципам. Правильно, Бог работает по библейским принципам. Правильно, вы слышали? В Украине, у нас, в баптистах. Еще много других братьев, может быть, тоже еще 5 других, 6 других братьев еще, нету времени больше. Я могу плакать, понимаете? Вера. Наше свидетельство здесь 2 раза больше, чем я просто думал. Не 2 раза больше, что я верил очень глубоко.
а два раза больше я думал, сейчас будет. Спасибо для вас. Okay. You find him by praying ahead of time. Ви його знаходите, помолившись завчасно. And then the Holy Spirit will direct you to а потім Дух Святий підведе вас до одного чоловіка і уведе вас від другого. Тобто перший момент – молитися. І молитися треба втричі довше, ніж ви витрачаєте часу на саме благовістя. Тобто молитва повинна займати втричі більше часу, ніж саме благовістя. Якщо ви просто пішли займатися благовістям, воно не відповідає новому заповіту. Перше – це молитися. Друге – слухати голос Святого Духа там, на місці, коли ви там. Ви просто повинні вірити, що є дуже багато чоловіків, які хочуть у небо. Ви просто повинні вірити, що Бог не бажає, щоб усі ці чоловіки пішли геть до пекла. Тому ви мусите слухатися Духа Святого. А Він вам скаже, із ким поговорити. Потім ви помолилися із чоловіком. І ви не питаєте його, можна я за тебе помолюсь? Пара братів просто помолилися. Оце правильний підхід. І не питайте його, просто моліться. Тиждень тому я молився із своїм сусідом. Він не є чоловіком миру. Його дочка вже 20 років до нього не приїздить, а живе буквально за декілька вулиць від нього. Я говорив з цим чоловіком. Потім кажу, «Люби Боже, хочу помолитися за приїзд його доньки». Він аж отшатнувся. А я вже молюся. А потім я кажу, слухай, треба буде допомога, просто набери мене. Це не віруючий чоловік. Цей чоловік миру не шукає. Але після того, як я запропонував свою допомогу, він мій близький сусід. І він сказав, ми просто послухаємо Бога і зробимо те, що Він каже. Пройшло 3 дні. В нього інфаркт. І в той понеділок ми його поховали. Останнє, що я зробив, помолився з ним. Поніс йому картоплі, моркви, цибулі. Рік тому померла його дружина. Останнє слово, яке він мені сказав. Ми послухаємо Бога і зробимо так, як каже він. І в мене в серці мир. Я всю осінь хотів з ним поговорити. І молився. Боже, хай мені хто-небудь дасть мішок картоплі. І як тільки мені хтось пожертвує мішок картоплі, я частину картоплі віднесу йому і помолюся з ним. Я отримав картоплю. За 2 дні поніс картоплю йому і помолився з ним. Пройшло 4 дні, і він мертвий.
Я радий, що я послухався Бога. Я радий, що в мене була мужність помолитися з ним. І на похованні ніхто нічого не сказав. Я взяв Євангелію від Марка і прочитав молитву про народження згори. Пошук чоловіка миру стосується постійної молитви. 12. Критичне питання для нас, брати, постає в тому, що ми маємо бути сповнені Духа Святого. Ми маємо дивитися на чоловіків так, як Бог на них дивиться. Ми маємо любити чоловіків. Ми маємо говорити про Ісуса Христа. Ми маємо молитися за відчинені двері. Петро сидів у в'язниці, і Бог фізично відчинив двері в'язниці. Павло сидів у в'язниці. Люди там народжувалися згори. Моліться за розплющені очі. Елісей молився за розплющені очі, і Гегезій, його слуга, побачив всіх цих ангелів навколо.